Добрий вечір. В ефірі «Тема дня», і сьогодні ми говоритимемо про те, як здешевити для громадян придбання житла за допомогою держави та скільки треба чекати в черзі. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за сурдоперекład Ганні Кириченко. Нагадуємо, що долучитися до розмови ви можете за телефоном 239-02-19 або у коментарях в Фейсбуці. Вітаємо у нашій студії Марію Качур, заступника директора Запорізького регіонального управління «Держмолодьжитло». Для того, щоб дізнатися, наскільки обізнана молодь в програмах «Доступне житло» та «Пільгове молодіжне кредитування», команда Суспільного Запоріжжя провела опитування. Нагадуємо, що це опитування не є репрезентативним. Пропоную нашим глядачам подивитися. Так, звісно, є. А чи знаєте ви про програми «Доступне житло» та «Пільгове молодіжне кредитування» від Держмолоді? Ні, не знаю. Я вважаю, що в наш час студентам досить важко придбати собі житло. Багатьом людям доводиться брати житло в кредит або жити просто з батьками. Чи чули ви про програми «Доступне житло» та «Пільгове молодіжне кредитування» від Держмолодьжитла? Ні, не чув. Чи знаєте ви про програми «Доступне житло» та «Пільгове молодіжне кредитування» Держмолодьжитла? Ну, щось чула. А чи не збиралися ви їми користуватися? Ну, можливо, в майбутньому. А якими саме програмами? Ну, я конкретно не знаю. Для мене це актуальна проблема, оскільки я знімаю квартиру. А чи знаєте ви про програми «Доступне житло» та «Пільгове молодіжне кредитування» від Держмолодьжитла? Ні, не знаю, не чула взагалі нічого такого. Це дуже актуальна проблема для мене, тому що я проживаю в студентському гуртожитку. І я не знаю, де я буду проживати далі, наприклад. Чула про це, але наразі не було такої потреби детальніше це вивчати. А коли стане потреба, ви будете звертатись до Держмолодьжитла? Я думаю, що так, тому що потрібно буде десь жити все одно. Пані Марія, прокоментуйте, будь ласка. Так. Кожного дня я стикаюся з тим, що люди звертаються до Запорізького регіонального управління Держмолодьжитла тільки тоді, коли вже крайній термін. Бо молодь в нас визначена законодавством, і це молоді люди віком до 35 років включно. І так, звісно, що ми зараз побачили з вами на роліку, люди в 19-20 років зовсім не замислюються, де вони будуть жити. Так, кажуть, що для них це актуальне питання, але ні, звертатися не буду, бо не мала в тому потреби. Тому на сьогоднішній день Запорізьке регіональне управління розіслало до всіх наших вишів, розіслало листи, де ми пропонуємо вищим закладам зібрати нашу молодь, зібрати викладацький состав, який може взяти участь у цих програмах, і розповісти їм. Бо молоді люди не хочуть навіть в інтернет заходити і питати, чи є, чи існують такі програми, чи потрібні вони взагалі. Тому так, ми з цим стикаємося кожного дня, але більш тих, хто звертається до нас, це вже люди за 30 років. Дуже мало тих, кому на сьогоднішній день 20-25, ну 20 взагалі майже немає. Це взагалі одиниці. Дякую, пані Марія. Детальніше про ці програми пропоную подивитися в нашому сюжеті. АТО та переселенців. Іншим категоріям населення – 30%. Протягом 2018 року програмою скористалися 12 родин. На фінансування чекають 272 особи. Черга просувається повільно через брак коштів, що виділяє держава. Це тільки у зв'язку з відсутністю фінансування. Фонд просив у держави 1 мільярд на Україну. Це би вистачило на третину тих, хто зараз є в черзі. Але виділили лише 100 мільйонів. З них 4 потрапило до Запорізької області. Інша програма – пільгове молодіжне кредитування, розраховане на молодь віком від 18 до 35 років. У зв'язку з реформою децентралізації фінансується з міського бюджету. Видається кредит на 3% річних. У випадку, якщо народжується дитина, ці 3% знімають. При народженні другої дитини програма компенсує 25% від тіла кредиту, а при народженні третьої дитини – 50% від тіла кредиту. Для отримання кредиту претендент має перебувати на квартирному обліку у райадміністрації, мати паспорт громадянина України та довідку про доходи протягом останніх 6 місяців. Пані Марія, під час нашого спілкування ви зазначили, що Запорізька область має отримати 4 мільйони гривень на програму «Доступне житло» та 13 мільйонів гривень на програму «Пільгове молодіжне кредитування». На вашу думку, це багато чи ні?
Вважаю, що на пільгове молодіжне кредитування це замало, але це, в принципі, останні три роки місто Запоріжжя, бюджет міста Запоріжжя збільшив фінансування на цю програму. І зараз за допомогою цієї програми в минулому році, в 2018 році, 16 родин отримали власну оселю, а в цьому році 13 мільйонів. І ми плануємо, що на ці кошти ми десь 20 родинок забезпечимо житлом, і в них з'явиться своя оселя. Вони будуть щасливі в цій оселі, будуть народжувати діточок ще, бо, як ви чули, пільги передбачені цією програмою. Так, дійсно, якщо є одна дитинка, то надається пільга, це безвідсотковий кредит. Двоє дітей – це 25% погашається за рахунок бюджету, а троє діточок – це вже 50% погашається за рахунок бюджету, з якого був виданий кредит. А ось що касається програми «Доступне житло», то цього замало. На всю Україну в цьому році, як і в минулому, виділили 100 мільйонів гривень, коли Держмолоджитло просило, щоб виділили 1 мільярд гривень. То я вважаю, що це замало, дуже замало. 4 мільйони, як в минулому році, так 4 мільйони на доступне житло і в цьому році виділено. І це знов дасть нам можливість забезпечити лише 12 родин доступним житлом. На жаль. Пані Марія, які є умови для того, щоб стати учасником цих двох програм? Умови різні. На пільгове кредитування, як було зазначено, так, дійсно, потрібно перебувати на квартирному обліку в райадміністрації по місцю реєстрації. Це єдиний і дуже важливий документ, який дає право на участь в цій програмі. А без квартирного обліку не можна? Ні, стати не можна. Програми. Без квартирного обліку ми розуміємо, що якщо не ставлять на квартирний облік, значить людина має у власності квадратні метри, на яких може проживати. Програма передусім розрахована на тих людей, хто не має у власності житла. І єдиним підтвердженням того, що вона не має у власності житла, це є перебування на квартирному обліку. А ось всі інші документи, це зовсім не важко зібрати всі інші документи. Тому це єдиний такий документ, який, в принципі, на квартирний облік десь місяць ставлять. І лише через місяць можна отримати довідку про перебування на квартирному обліку. Пані Марія, а якщо, наприклад, людина з сільської місцевості або з іншого міста, то як їй бути? Ми працюємо лише по Запорізькій області. Якщо він з іншого міста, не Запорізької області, такі регіональні управління є у кожному обласному центрі по всій Україні. Якщо людина з Запорізької області, але не з міста Запоріжжя, в нас є така ж сама програма пільгового молодіжного кредитування, але за рахунок обласного бюджету. Тому, будь ласочка. А якщо, наприклад, людина тут постійно проживає, постійно тут працює офіційно, тобто як їй бути? І не з Запорізької області? І не з Запорізької області. Треба реєструватися. Якщо ця родинка має намір залишитися в Запоріжжі або в Запорізькій області, так, проживати тут, то чому б не зареєструватися в Запоріжжі? Це може бути і гуртожиток, це може бути якісь родичі, які можуть допомогти. Тому... Та якщо нема родичів, нема друзів, то що робити в цій ситуації таких? В цій ситуації треба звернутися. В цій ситуації є один варіант за допомогою нашого фонду скористатися пільговим молодіжним кредитуванням – це кредитування за рахунок коштів статутного капіталу, тобто підставку Національного банку України. Там немає пільг, але це є шанс навіть для тих, хто не зареєстрований в Запорізькій області, отримати кредит на власне житло. По програмі доступного житла там немає потреби в перебуванні на квартирному обліку. Там потрібно лише надати до Запорізького регіонального управління, і то згодом, коли вже отримуєте державну підтримку по програмі доступного житла, надати інформацію з державного реєстру про наявність у власності нерухомого майна, в якому буде видно, чи є у вас майно, чи немає. І цього майна має бути не більше, ніж 13,65 квадратних метрів на кожного члена родини. Тобто, якщо у вас менше, то, будь ласка, ви учасник програми доступного житла. А щодо програми «Доступне житло», чи є там, можливо, якісь вікові обмеження? Немає. Немає взагалі вікового обмеження, тобто від 18 і
не знаю, до 65, наприклад, до 80 років, будь-який вік. Пані Марія, а щодо програми пільгового молодіжного кредитування, чи є, можливо, якісь пільги для певних категорій населення? В якому сенсі пільги? Ну, наприклад, там, можливо, зниження відсоткової ставки або ще щось. Ні, ставка мала, 3%, якщо немає дітей, це взагалі дуже маленький відсоток, який річних, да, 3% річних, це дуже мала цифра. Пільги є лише переваги, не пільги, ми їх називаємо, да, а програмою прописані переваги, для того, щоб раніше, ніж інші, отримати кредит. Їх всього в програмі 5 прописано переваг. Перша перевага – це перебування на квартирному обліку в першочерговій або позачерговій черзі. Друга перевага – це перебування на квартирному обліку більше 3 років. Третя перевага – це граничний вік, тобто коли виповнюється 35 років, це вже граничний вік. Тобто у людини лишається лише 1 рік для того, щоб отримати і скористатися цією програмою та отримати кредит на власне житло. Це також перева. І ще перевага, це дві переваги, це кандидат наук або майстер спорту. Це надає перевагу над іншими швидше отримати такий кредит. А чи є переваги, наприклад, у ветеранів АТО чи у переселенців? Ні, це пільга у молодіжне кредитування, це вона загальна для всіх. Але щодо для програми учнів. «Доступне житло»? Програма «Доступне житло», вони там мають інші переваги, але не черговість. В «Доступному житлі» це можна бачити на нашому сайті, як просувається черга, кому надається державна підтримка, який ви в черзі, яким ви стали, коли тільки подали документи. Там все чітко, перший прийшов, перший отримав. Немає ніякої переваги. Але для учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб у минулому році, у 2017 році, да, були внесені зміни, і ці дві категорії населення, внутрішньопереміщені особи та учасники АТО, отримують 50% державної підтримки від держави. Тому натомість як жителі Запорізької області отримують 30% від держави, а 70% – то їхні власні заощадження. Пані Юрія, а чи можна подати анкету на участь в програмі, наприклад, онлайн? Так, в програмі доступного житла це можливо зробити онлайн. Всі інструкції, як це зробити, як подати в електронному вигляді, все є на нашому сайті Запорізького регіонального управління. На пільгове молодіжне кредитування немає. Ви маєте прийти самостійно до Запорізького регіонального управління, написати власноруч, заповнити анкету, заповнити заяву, здати документи, бо там здаються документи. На відміну від доступного житла, для участі в програмі ви не подаєте жодного документу. Ви заповните лише форми, які викладені на нашому сайті, і таким чином впродовж однієї доби ми ставимо вас в чергу. Тобто навіть не потрібен паспорт або ідентифікаційний номер? Ми віримо. Дякую. Пані Марія, як часто до вас звертаються громадяни щодо участі у програмах? В принципі, звертаються кожного дня. Звертаються, дізнаються, як стати на квартирний облік, що робити, де ставлять, де не ставлять. Бувають випадки, коли по Запорізькій області, не во всіх селищних радах є, ну, я розумію, що, може, органа квартирного обліку і немає, але має бути відповідальна людина, яка за це, яка його веде. Да? Тому звертаються постійно. Постійно ми консультуємо, і ці люди згодом, збираючи документи, приходять і стають в чергу. Дякую, пані Марія. Пані Марія, скажіть, а скільки молодих сімей в Запорізькій області не мають власного житла? Ті родинки, які перебувають у нас на черзі, це 146 родин на сьогоднішній день, які надали повний пакет документів і чекають свої черги на отримання кредиту, да, пільгомолодіжного кредиту. Ще 282 родинки на зареєстровані за програмою доступного житла. Це те, які до нас дійшли, які не просто подзвонили, дізналися, вирішили, що це дуже складно, але запевняю вас, це зовсім не складно. І подали все-таки документи до нашого регіонального управління і зараз чекають. Скільки по всій Запорізькій області, я вважаю, що багато. Багато, але точну цифру... Точну цифру не скажете? Ні. Пані Марія, от ви кажете родини, а чи обов'язково бути сім'єю для того, щоб звернутися? Чи можуть, наприклад, холості
містяни звернутися так, до вас? Так, звісно, і вони звертаються. Просто більшість з тих, хто отримують кредити, це все-таки родини. Але є і ті, хто навіть студенти. Зараз ось є в нас одна особа. Програма називається «Пільгове молодіжне кредитування», але там є і слова про одинокий молодий громадянин. Тобто не обов'язково мати родину для того, щоб скористатися даною програмою. Але ж є нормативна площа житла, яка розраховується на кожного члена родини. Тому коли одинокий молодий громадянин отримує кредит, то це дуже маленька площа і таких квартир дуже замало, їх ще треба пошукати. А якогось інших немає переваг у родин, на відміну від одинокого громадянина? Ні, немає. Всі в загальній черзі. Дякую, пані Марія. Які є помилки при подачі документів? Знаєте, жодних помилок немає. Усі отримують достатньо інформації, отримують той перелік документів, які мають надати до Запорізького регіонального управління щодо пільгового кредитування. І коли вони вже приїжджають з повним пакетом документів, то наші співробітники їм допомагають заповнити і анкету, і заяву. І тому немає ніяких помилок. Щодо доступного житла, на сайті дуже подробно розписано, що треба зробити. Анкетка дуже мала. Там, окрім прізвища, ім'я по батькові, місця реєстрації, дати народження, ідентифікаційного коду, нічого немає. Тобто там помилитися дуже складно. Тому немає жодних помилок при заповненні анкет або по програмі доступного житла, або по програмі пільгового молодіжного кредитування. Пані Марія, от, наприклад, до людини вже дійшла черга, до родини, так? І через який час кошти надаються родині? Ви знаєте, процедура отримання вже кредиту займає близько 3 тижнів. За 3 тижні, якщо родина отримала щасливий дзвінок від Запорізького регіонального управління, то за 3 тижні ця родинка вже з квартирою. А були такі випадки, що кошти, наприклад, затримувалися? Ні, не було. Не було. Зараз останні роки немає такого. Якщо кошти виділені, то Запорізьке регіональне управління може надавати кредити, але ж з погодженням з міською радою, насамперед з департаментом сім'ї, молоді та спорту, які присутні на кожному підписанні кредитних угод. І тому, якщо ці кошти вже виділені, то немає ніяких затримок. Пані Марія, скажіть, а кредит надається виключно на первинне житло, чи можна скористатися їм при купівлі вторинного, наприклад, житла? Так, зрозуміло. Дякую за питання. Це дуже важливе питання. Це питання хвилює майже кожного, хто до нас звертається. Тому скажу, в програмі написано, що на будівництво або придбання житла. Тому чітко визначено, що це як первинний ринок, так і вторинний ринок. Але є певні обмеження по вторинному ринку. Тобто вік будинку, тобто введення будинку в експлуатацію не може бути більше 20 років. Чому? Тому що нащо вкладати, кредит надається на 30 років, нащо вкладати в будинок, якому зараз вже 70 років. Тому це не ефективно і ми вважаємо, що це дуже гарне обмеження. Так, таких мало, треба пошукати, але той, хто собі поставив за ціль знайти квартиру і купити її на вторинному ринку, то так, вони знаходять. Пані Марія, а будівництво, це мається на увазі будівництво нового якогось житлових комплексів? Так, це будівництво, це на кредит надається на майнові права купляються, да? Кредит надається на квартири, які будуть збудовані за рік або за 2. Ще навіть там походити не можна, лише фундамент, а ми вже надаємо в таких будинках кредити на квартиру. А яка гарантія того, що будинки добудуються? Є певні види страхування, якими ми нашим позичальникам пропонуємо скористатися. І це певна умова. Окрім того, це страхування у період будівництва, вона не маленька сума, тому вона розраховується згідно програми і порядку надання пільгового молодіжного кредитування. Вона розраховується, надається також у кредит. Тобто до кредиту за квартиру додається ця страховка. І таким чином, в принципі, не так відчувається позичальнику, що він ще щось там, якусь величезну суму достав з кишені та заплатив. Тому, в принципі, ми таким чином унеможливуємо те, що будинок не буде введений в експлуатацію. Але ж, окрім цього, об'єкти, які мають право брати участь у програмі пільгового молодіжного кредитування, проходять акредитацію у Держмолоджитлі на кредитному комітеті і погодженні правлінням фонду.
тому і вони перевіряються. Тому така компанія, вона має надати повний пакет документів, у тому числі і об'єкти, які були ними збудовані та введені в експлуатацію, що немало важливо. Та й також надається фінансова документація. Тому перевіряється, чи надійний цей забудовник, чи ненадійний. З ненадійними не працюємо. А скажіть, будь ласка, які зараз ціни загалом на первинне житло для того, щоб молода людина орієнтувалася? На будівництво на первинному ринку встановлена ціна, опосередкована вартість одного квадратного метра збудованого житла у Запорізькій області. Вона встановлюється Києвом, Кабінетом міністрів України, а насамперед Департаментом розвитку та житлового господарства. І на сьогоднішній день ця цифра 11 476 гривень за один квадратний метр. На сьогоднішній день ми надаємо кредити, і у забудовника така ж сама ціна – 11 476 за квадратний метр. Дякую. Команда Суспільного Запоріжжя підрахувала при наявному фінансуванні, скільки треба стояти в черзі, аби скористатися цими програмами. З цими програмами, дивіться. Програма «Доступне житло» за даними на 23 квітня 2019 року 272 родини у 2018 році отримали компенсацію тільки 12. Чекати доведеться, за нашими підрахунками, 23 роки. Це щодо програми «Доступне житло». І це ми кажемо щодо фінансування, яке є на сьогоднішній день. А щодо програми «Пільгове молодіжне кредитування», то зараз в черзі на 146 родин, і в минулому році отримали кредити 16, і тут же доведеться чекати 9 років. Пані Марія, наскільки вірні наші розрахунки? Так, все вірно, але є багато чинників, які впливають на це. Наприклад, в черзі на пільгове молодіжне кредитування, до того, як була прийнята обласна програма пільгового кредитування учасників АТО, перебувають і такі родини. Тому з цієї черги учасники АТО отримують кредит і уходять. Таким чином черга рухається. Так, з цієї черги є в нас програма, я вже казала про неї, кредитування за рахунок статутного капіталу фонду під ставку Національного банку України. І так, з цієї черги також уходять родинки, бо хочуть швидше скористатися кредитом, швидше отримати житло, і вони також з цієї черги уходять. Тому, в принципі, це вірні підрахунки, але сталі. Тобто, якщо нічого не відбувається в цій черзі, то так, 9 років. Але з кожним роком, я вже казала про це, з 2017 року. Пані Марія, наш ефірний час вже закінчується. Команда Суспільного мовлення Запоріжжя дякує нашим глядачам, що були з нами. Залишайтеся із Суспільним. До побачення. Дякую.